Привіт, ми суперкоманда. Інфорси покажуть тобі, як діяти у небезпечних ситуаціях. Цей дрон вчепився за тобою, наче вірний пес. А вже ж, тільки його не потрібно вигулювати. До речі, про прогулянки з собаками. Ми щойно засікли небезпеку для Марини. Проекція на екран. Увага всім! Супер катаєшся, Марино! З таким рівнем ми переможемо! Все, бувай. Мені ще Барса вигулювати. Я з тобою. Нам по дорозі. Барсе, до мене. Поруч. До мене. Я дожену його! Стій! Ти знаєш, що в цих кущах? Та що там може бути? Білки, гілки та шишки. Ага, а також міни і розтяжки. Краще об'їдемо ці кущі. У тебе все за правилами. Капець! Барс, до мене! Ходімо звідси. Телефонуй 101, нехай забирають все це. Міна може бути навіть у знайомому місці. Обходь насадження і кущі. Головне правило гострого ока – будь уважний, помічай, але не чіпай дивні предмети та кинуті іграшки. Побачив такий предмет – не панікуй. Спокійно відійди назад. Після цього телефонуй 101. Бережи своє життя та життя своїх близьких. Будь на зв'язку з суперкомандою. Дивись наступну серію.